24 серпня українці відзначали День Незалежності. У Славутичі з нагоди свята у Центральному парку відбувся концерт. Розпочали колективно разом із глядачами. Ведуча Лариса Маслій запропонувала присутнім хором заспівати молитву за Україну. Слова знали не всі, тож для зручності організатори надали роздрукований текст. І хоча не все вдалося, та задум був класний. Сподіваємося, наступного року охочих долучитися до такого своєрідного флешмобу буде більше. Наступними зі сцени виступили музиканти військового музичного оркестру військової частини 3041, які, як завжди, були неперевершені і по праву мають звання улюбленців славутицької публіки. Крім того, в концертній програмі взяла участь Ольга Фещук та сімейне тріо Анастасія Розжигаєва та Іван і Михайло Архіпови.
У продовження святкової програми відбувся концерт авторської пісні.